Волинь, ми зараз спільно із патрульною поліцією стежимо за громадським порядком у місті Луцьку. Упродовж усієї ночі будемо їздити по місту і стежити за тим, що ж відбувається з п'ятниці на суботу, з 22 на 23 січня. Щойно ми приїжджали на виклик, тут лежала невідома особа, але поліціянти вже нікого не знайшли, швидка забрала. Їдемо далі. Попередження на автомобілі Lexus з державним номерним знаком КС0060Р, припаркований з порушенням правил дорожнього руху, саме пункт 15.9, зупинився ближче 10 метрів від пішохідного переходу, тут безпосередньо на пішохідному переході, і здійснив стоянку на тротуарі, пункт 15.9. На наступний раз автомобіль буде евакуйовано. Має бути порядок, як на мою думку. І ми, так як ми вийшли за місяць, мені здається, в місті стало набагато спокійніше, водії стали ввічливіші. На дорогах в центрі міста можна побачити те, що порядок вже так само біля базарів, авторинок, це взагалі був великою проблемою там туди заїхати на кільці безпосередньо, на перехресті, машини зупинялися, ніхто їм нічого не міг зробити. Зараз більш-менш порядок і стараємося працювати. Звичайно, багато є водіїв невдоволених, тому що раніше вони могли робити все, що їм було завгодно, вони там обурені, чому, а як, а ви прийшли, а ми прийшли. Ми прийшли, ще раз пояснюємо, пояснюємо кожному, не те, щоб когось покарати і нам, ну, не те, що там приємно нам там писати постанову, там, чи до кожного підходити і сказати, що ви порушуєте, що ви... Ми, нам дай Боже, щоб... Ніхто не порушив, що ми ні одної тої постанови не складали, щоб ми їхали, щоб всі були чемні, ввічливі на дорогах і не порушували. А ви знаєте, що не можна рухати по проїжджій частині? Знаєш? Знаєте? Ви йдете додому самі? Так. Все добре у вас? А ви... Ти мене коли провожав, що? Ні, я вас запитую. Скільки тебе років? Питаєш же? Синочок. Ну. Скільки тебе років? Заспокойтесь, будь ласка, тримайте дистанцію. Я питаю ото і побачимо, що ти можеш. Ми вас запитуємо, чи у вас все добре, чи ви дійдете додому. Я питаюся тебе. Шановні. Ваших дітей ви кидаєте. Я нічого не хочу. Ми зупинилися запитати, чи у вас все добре, вийшли по проїжджій частині. У мене все нормально, все нормально буду. Все нормально у вас. Чого ви кричите до людей? Тож спокійно з вами вас запитуємо, вас ніхто ж не... У мене документів нема. Ми вас не запитуємо ваші документи, ми просто запитали, чи у вас все добре. Якому ти звані? Вам ще раз повторюю, рядовий поліції. Ну, я майор, ну що? Я за вас дуже радий, але це суті питання не міняє. Ну, а то, як підемо разом, то, як буде служити? Куди підемо? Куди підемо? Ми разом підемо. Ну, підем, а як підемо, то? У нас є хлопці, які теж прийшли до того, от колега. Я ж хочу збиратися вже в того. Хочете, я підготовлю себе по фізично і статево, і по всіх відношеннях. Ні, не в алкогольному ступені. Я маю на увазі, я в морській піхоті служив. Це дуже добре. Я... А ви додому дійдете там? А що ти мене... А коли мене хто провожав? Ми просто питаємо, дійдете додому? Мене хто не провожав. Мене ніхто не про в житті. А що ти мене хочеш прочити, що? Скільки тебе років? Скільки тебе років, питаю? Шановний, ви спокоїтеся, будь ласка. Поводьтеся, будь ласка. Мене ніхто в житті не провожав. Не буде провожати. Я вам сказав, шапку зняв, так? Я вам шапку зняв. Я Руслан Миколаївич. Добре, щоб знали, що... Руслан Миколаївич. Що мене не зачіпали ніколи в житті. Руслан Миколаївич. Скільки буду йти? Ви такий самий громадянин. Поліція. Поліція. Я за вас дуже радий. Нам немає різниці. Ви тільки побачив, бляха. Шановно. І Берку зачіпав. І всі зачіпали, бляха. Спокойно. Це були поліційна. Я побачу вас. Шановний. Я вас побачу вас. Ви як ви будете реагувати на ці ситуації? На якісь. Поясніш, ні? Заспокойтесь. Що ти радовий, бляха? Заспокойтесь, будь ласка. Я тебе побачу твої ситуації. Які ситуації? Як ти будеш реагувати? І все будеш реагувати. Не будеш. Слесаря зупиняти, бляха, або чиновника зупиняти, і всіх...
Нам немає різниці, хто. Знаєте, люди зупиняти? Посередині проїхати. А ти мене зупиняй, бо я слідчий. Я вас не зупиняв. Де вас просто зупиняли. Я тобі сказав відверто, я тобі обшу сказав. Що ти знав мене? Зійдіть, будь ласка, з проїжджої частини. Я тобі сказав відверто. Зійдіть з проїжджої частини, будь ласка. Другий раз відношення не буде ніякого. Все так, як ми чекали, так, як ми надіялись. Є правда, всі рівні для нас. Немає так, як раніше. Свої, чужі, там, брат, сестра, там, діди, там, не знаю, там, будь-хто там, по дзвінках там, вирішують питання. Там, не дай Боже, там, грошові якісь. Нас всі рівні. Для нас самий головний принцип – це закон. У нас все чудово. Командування прекрасне. Командири теж чудові. Все як має бути. Наші надії оправдалися і робота теж. Найбільше мені подобається наш колектив, бо в нас дійсно дуже багато молодих енергійних людей, які налаштовані на роботу. Вони справді там, що казали, що вони прийшли всі за зарплату, нема такого, щоб вони дійсно прийшли за зарплату. Люди справді працюють на ентузіазмі, кожному цікаво, кожен дійсно щось знайшов, кожен знайшов себе. Їм всім подобається. Мене все влаштовує, наприклад. Наше командування, воно до нас надзвичайно лояльне. Вони стараються забезпечити нас максимально всім. У нас немає ніяких питань ні по забезпеченню, ні по бензину, там, ні по чому іншому. Для нас дійсно стараються надати все. І все найкраще. У нас немає так, як раніше. Там, сьогодні маєте принести, там, наприклад, 5 постанов, там, чи 10, там, чи 20. Такого немає. У нас люди порушують, ми їх... Ми бачимо правопорушення, ми його припиняємо. Да, ми припиняємо правопорушення, виносимо постанову, там інше рішення. І від нас не требує цього, але ми працюємо. Ми хочемо працювати і так само стараємося. Наша рота, за вчорашній день ми заступали на день, склали за день 93 постанови, один протокол. Це ж у нас ніхто нічого не вимагає, що ми, наприклад, там, от з Андрієм там, могли взагалі нічого не скласти, і нам ніхто би нічого не сказав. Хлопці казали, що тут їздили і все рівно залізли. Ми їздили на машині. Здається, що собака поведе, то щоб з ним піти з тим чоловіком. Ну, у нас воно попрацює, а там ви ще почекайте. Добре. Телевізор оце маленький, плоский. От. І, ага. Ну, LCD. От, але ще такий дешевий. 17-15 гривень. І мікроволновку. А як? Через вікно, так? Дивіться, як пальчики. Порізався, походу, чи що? Порізався? Трохи ходить тут. Тут через вікно водичка, походу, приїхає. Там кров чи що? Ой, куди він? Чому особисто пішов? Я особисто себе хотів реалізувати, навчаюся на юридичній в Східноєвропейському національному університеті імені Лесі Українки на юридичному факультеті. І також хотів щось поміняти. Знав, що набір буде в нову поліцію міста Луцька. І теж вирішив внести свою частку в це місто, в рідне мені місто, в якому я народився. І просто ми бачили, я жив тут, бачив те, що було раніше, і просто не хотів, щоб так було надалі, і вирішив внести свою маленьку долю разом з своїми колегами. Раніше ви в правоохоронних органах не працювали? Ні, не працював. Я раніше працював в правоохоронних органах. А поліція пішов того, що я хотів довести, що дійсно в правоохоронних органах нашої міліції є дійсно офіцери, які достойні називатися офіцерами, які при гідному матеріально-технічному забезпеченні будуть працювати так, як повинен працювати справжній офіцер. Я дійсно хотів довести, що в цій країні можна щось поміняти.
можна щось поміняти на краще. Якщо треба просто перебудувати свідомість наших громадян. Вони самі просто повинні почати з себе. Я дійсно, наприклад, дійсно хочу довести, що в даній країні є офіцери, які достойні називатися офіцерами, які мають право працювати в цій структурі, які зобов'язані працювати в цій структурі. Якщо якісь там заходи є, там вихідні дні, то завжди тут, в парку 903-ча, в центрі в парку, є, от було водохреще у нас, були і в Теремно, де люди купаються. Тут в парку було багато, дуже багато піже. Але теж, якщо морози дуже великі, теж дуже важко, мерзнуть. Сідають, гріються, нічого, робота така. Що ви тут шукаєте? Можуть бути правопорушники, можуть працювати, можуть... Може бути бійка, все що хочеш. Що зараз найнебезпечніше за час вашого патрулювання було? Найнебезпечніше? Так. Я зразу так і не знаю. Багато всього було, багато курйозних випадків. І злісну непокора, і крадіжки, і там з пістолетом затримували, випадали. Граната була, от підірвалися буквально пару днів назад. Гранатою, міну вчора, по-моєму, муляж, правда, противотанковий. Багато випадків були. Тут часто бувають, може бути, наприклад, крадіжка так само звідти були, там сюди втікали, або звідти заходили. Ну, підозрілі особи. Ну, парк, самі розумієте. Вночі. Вчора два випадки в нас, саме в нашому екіпажі було. Лежить там людина на вулиці, мінус 6. Людина там поверталася десь трошки. Зайвого випила і лежить. А не дай Бог зараз отак в парку впаде десь, буде лежати. Ну і самі розумієте, що до ранку буде. 152 на зв'язку. Ми їдемо до вас. Приходить у нас зв'язок по радіозв'язку. У нас ми спілкуємося між екіпажами, в кожному автомобілі є рація. В кожного є свій квадрат, в кожного є свій позивний. Один з одним зв'язуємося. І коли виходимо з автомобіля, рації немає. У нас є з собою переносні радіостанції, ми їх вмикаємо і теж там по позивних зв'язуємося. На рахунок планшетів нам приходить людина, телефонує на 102. Диспетчер реєструє виклик, скидає завдання ближайшому патрулю, у нього є карта патрулів по місту Луцьку, де знаходиться який патруль. Наприклад, якщо в нас там шостий квадрат, ми там в центрі міста, і там вчиняється там правопорушення, злочин, правила дорожнього руху, хтось порушує, там зупинитися, там люди не можуть піти, наприклад, на проспекту Волі. Ми вільні, ми знаходимося на проспекту Волі, наш квадрат, нам скидають завдання, нам приходить на завдання виклик на планшет завдання, може там, наприклад, порушення правил дорожнього руху, там від такого-то, такого-то заявник, такий-то, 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 там проживає там-то, там-то, телефон такий-то, такий-то, там заявляє, що по місту Луцьку на проспекті Волі там стоїть неправильно припаркований або стоїть припаркований автомобіль з порушенням правил дорожнього руху, і ми прибуваємо, у нас є три таких як кнопки. Ми нажимаємо прийняв виклик, прибув на виклик і виконав виклик. Коли виклик виконуємо, нажимаємо, ми пишемо електронний рапорт, що ми зробили по цьому виклику, і все. Приходить виклик, ми зразу нажимаємо на це відповідне вікно, нажимаємо на те вікно, і у нас зразу включається навігація, і нас веде до місця події. По екіпажах є два екіпажі, три екіпажі є відділ моніторингу, який не прив'язаний до квадратів, який слідкує за нашою роботою. Є командир роти, який теж їздить вільний по екіпажах, кому потрібна допомога. І так само є автомобіль заступника командира роти, теж який їздить на допомогу, який допомагає, вирішує по проблемних питаннях, повинен бути. Перший допомога, сімейна сварка 108. Зараз пройшов виклик на 102,
що чоловік вчиняє, що до жінки обзиває і вдався десних шкоджень, там вдарив її по обличчі. Якщо його успокаював, бо це якщо так боявно, що не могла нічого зробити. Розкажіть, де він був? Я прийшла з роботи. Чоловік тут розкривав алкогольний напої з цим товаришем. Вже були в доброму випившому состоянні. І почав чоловік там сваритися, м'яко сказано. З вами? Так. Да. Що я мішаю тут спивати, то дитина лягає спати. Почалася сварка. Коли він спати ліг давно? Бо тільки що, 5 хвилин назад. А ну зайди до нього. Прибувши на місце події, чоловік типу спав, вже чоловік піднявся. Розказує про свої зв'язки в суді поліційному голову, що йому нічого не буде, що вже жінка йому нічого не зробить, що ну, так поводиться трошки неадекватно. У мене є ще знайомий начальник службової міліції, і ще мене знайомий начальник поліції. Жінка пише пояснення, що він сімейний дебошир, вчиняє постійно, вже зловживає спиртними напоями. Вона вже другий раз подавала дружину на розвод, розвестись з ним. Після кожного разу він прибігає, в них є син 10 років. Вони сьогодні розпивали спиртні напої своїм товаришем. Складно ми не протоколи нічого про порушення не чого. Вчинили про порушення пояснення, що ви вчинили сімейний сварку з дружиною? Ні. В вашому пояснені це вчиняв. В моєму пояснені я не вчиняв. Ну, в вашому буде розбиратися суд. Це вже на думку судді буде. 173 стаття, частина 2, він зараз буде його доставлено в наркодиспансер для освідовування. Після цього взаємо його в Луцький міський відділ. Там будемо з'ясовувати обставини справи по суті. Володимирович, номер. Все, 10-12, далі, що далі? Ой, сорі. Не буду казати. Ром, будь ласка, не треба. Ні, я не буду казати, чого. Все. Дім, я ж нічого погано не зробив. Я стояв тут вон на місці. Він до мене прийшов, казав, ну скажи. Добре, все. Мужик, тебе камера знімається, дивіться. Нема питань, я поставлю. Жень, забери, будь ласка, німера йде. Все, пацани, все, всім дякую. Сорі, що щось там, що не так. Ні, я нічого не буду розказувати. Публічно на вулиці всім розказувати. Яка ти вас побив, а? Що? Розкажіть. Ти була там чи що? Я? Ну, тикайте дані громадянці. А кому я тикаю? Дані громадянці, ви з нас знаєте. А що, я не можу тикати чи що? Не маєте права. Чого я не маю права? Маєте право видно. Чекай, я не маю права тикати чи що? О, ні. Ребята, ви щось взагалі попутали? Я не маю права тикати. Я комусь щось погано сказав чи що? Дівочку мою обідати не тикає. Поважно, не підійдіть. Не трогай мене руками, по-перше. Не змінюйся, я не хочу спілкуватися. Ви зараз затримані за те, що ви порушували громадський порядок. Я не порушував. Дрібне хуліганство. Я не порушував. Ви дотикалися до цензурного радіо. Я взагалі не маю. Будь ласка, приїжджаємо зі мною. Я взагалі не порушував громадський порядок. Ви затримані на 3 години. Будь ласка, присядемо до автомобіля. Ладно. Все, я понял. Будь ласка, відійдіть. Ні. Будь ласка. Не затримую. Будь ласка, я не хочу застосовувати до вас фізичну силу. Присядьте до автомобіля. Не застосовую ніякого. Я вас прошу, будь ласка, присядьте до автомобіля. Ми проїдемо до райвідділку. Будь ласка. Я вас прошу. Вибачте. Мужик, не сопротивляйся зараз, садись. Даний громадянин не представився на нашу законну вимогу, він вчиняв дрібне хуліганство, тобто висловлювався нецензурною лайкою в громадських місцях, грубіяни особи. По даній ситуації з даним громадянином буде працювати представник внутрішніх справ. Ми на даний момент працюємо фактично тільки по лінії забезпечення безпеки дорожнього руху, поки нам не дали протоколів по охороні громадського порядку. Якщо ми складаємо протокол по забезпеченню безпеки дорожнього руху, це стаття 124 або стаття 130, ми тоді йдемо самі з правопорушником в суд. Відповідно, ми самі його ведемо до суду і там вже ми взнаємо рішення на місці. Якщо зараз нам вже сказали, що дадуть протоколи по охороні громадського порядку, ми будемо також складати. Уже, так, да, по тобто охороні громадського. Хуліганство, хуліганство непокора, розпиття.
ви вже будете поява, оформляти, ми вже будемо самі оформляти самостійно. Так. І самі будемо вести людину в суд. А от що ви кажете, що стосується передати, то ми будемо передавати тільки по кримінальним правопорушенням. Автомобіль, бортовий номер 105, приїхав перший, ми приїхали за ними, вони тільки прибули, ми приїхали з ними. Було виявлено особу, прибувши на місце події, яка лежала лицем донизу, вся в крові була. Глянувши його, у ньому було видно ознаки, кров з носа почала витікати з вух, з рота. Підійшовши до нього, ми його обережно перевернули на бік, відкрили рот, щоб перевірити прохідність дихальних шляхів. Були загустки крові. Перевірили пульс, пульсу вже не було. Перевернули на спину, тоді подивилися, чи в нього є які речі при собі. Телефон, документи, нам автомобіль, таке інше. Приїхала швидка допомога, констатували факт смерті, не було пульсу. Ну і все, зараз будемо розбиратися, оформляти ДТП. Ззаду не відчиняється. Ну да. Нажми. Нема нікого, нема. Нема? Нема. На годиннику 5 ранку ми зараз на вулиці Глушець, на місці ДТП. На жаль, воно закінчилося жертвами, один чоловік загинув. За попередньою версією, поліцейські кажуть, що, ймовірно, чоловік заснув за кермом і на великій швидкості врізався у дерево. На цьому ми завершуємо наше спільне патрулювання із поліцейськими. Очевидно, що у патрульних поліцейських, які у грудні заступили на вулиці міста Луцька, нелегка робота. Вони постійно стикаються з надзвичайними ситуаціями, і ми будемо далі слідкувати за їхньою роботою, будемо виїжджати на патрулювання і сподіваємося, що нарешті на вулицях міста Луцька і Волинської області стане спокійніше.